Вітаю вас. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події четверга, 6 березня. Найважливіше сьогодні таке. Парламент Криму приєднує півострів до Росії. Референдум 16 березня – урочистий момент. Сепаратистам зіпсували дівчата з Фемен. Брат біля воріт. Російські окупанти затопили власний військовий корабель, щоб заблокувати український флот. ЄС підпише політичну частину угоди про асоціацію з Україною до 25 травня. Києву дають 11 мільярдів євро. Кримський парламент захотів у Росію. Депутати проголосували за від'єднання півострова від України. Європа таке рішення назвала правовим нахабством. Міністерство юстиції України категорично не визнало. Росія розмірковує. Катерина Кундельська про кримські законодавчі втіхи. Історичне рішення прийнято. 78 депутатів вирішили долю Криму – увійти до складу Російської Федерації. Крім того, парламент автономії уже звернувся до президента Росії та Держдуми з проханням прийняти Крим до складу сусідньої держави. Референдум, на якому таки запитають думки людей, проведуть за 10 днів. Рішення друге. Назначить на 16 марта 2014 року общекримський референдум. Под общекрымским референдумом понимается проведение референдума также в городе Севастополе, на всей территории Крыма, включая город Севастополь. На референдум вынести следующие вопросы. Вы за воссоединение Крыма с Россией на правах субъекта Российской Федерации? Или альтернативный вопрос, вы за сохранение статуса Крыма в качестве территории Украины? Утім, експерти кажуть, референдум не матиме жодного юридичного значення, адже для його проведення навіть не існує законодавчої бази. Референдум, який, якщо навіть і відбудеться цей референдум, якщо навіть і відбудеться, то він не буде мати ніяких значень з точки зору правової. Це 100% ніяких значень немає. І якби референдум був призначений, допустимо, на вересень місяць, то я можу гарантувати абсолютно негативний результат його. З цим погоджуються і міжнародні експерти. Кажуть, у Молдові також був схожий сценарій з Придніпров'ям та Гагаузією. Проте Україна, на їхню думку, має більше шансів для врегулювання ситуації, що склалася. Ви розумієте, це було дуже умно зроблено з точки зору того, що вони вибрали компактне вот такое образование, где знают, что большинство. Это как бы я сейчас нашел какое-то село на Западной Украине, скажем так, где 98% выступает за НАТО. Провел там референдум и сказал бы, вы знаете, все выступают за НАТО, нам надо идти в НАТО. Легітимності референдуму заважатиме і відсутність міжнародних спостерігачів, наголошують експерти, адже їх повинна акредитовувати Центральна виборча комісія. Проте такі обставини не завадили парламенту Криму прийняти сьогодні і інші закони. Наприклад, після проголошення автономії частиною Росії, депутати поспішили заявити – українські війська – це окупанти. Відсьогодні російські збройні сили є законними на території півострова, тоді як збройні сили третіх країн – окупаційними. Українським військовослужбовцям буде запропоновано або скласти нову присягу, або безпечно піти на територію материка. Не підтримує таку позицію кримсько-татарське населення. Глава Меджлісу Рефат Чубаров закликав світову спільноту діяти рішуче, адже йдеться про територіальну цілісність України. На засіданні Меджлісу ми прийняли рішення, що будь-який референдум в умовах відсутності законів в Україні, коли на вулицях переміщаються озброєні солдати і бойова техніка, він не може бути проведений. На сенсаційні закони, ухвалені кримським парламентом, вже відреагували уряд України та світова спільнота. Зокрема, міністр юстиції Павло Петренко стверджує, проведення референдуму незаконне. У Міністерстві закордонних справ Швеції та Литви в один голос кажуть, сьогоднішнє рішення Верховної Ради Криму суперечить міжнародному праву і лише загострить політичну кризу. Кримські депутати на ці заяви не зважають. І після голосування збираються вводити на півострові рубльову зону. Катерина Кундельська, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес». Урочистий момент. Сепаратистам зіпсували дівчата зі скандального руху «Фемен». Вони
виганяли війська Володимира Путіна та законодавців-запроданців голими принадами. Довго скандували «Путін геть», дівчатам не вдалося, на них із кулаками кинулися учасники проросійського мітингу. Після бійки кубанські козаки закинули їх у міліцейську машину, де зараз дівчата-феміністки невідомо, у жодному із райвідділків міліції Сімферополя їх не приймали. Рішення кримського парламенту щодо проведення референдуму із приєднання автономії до Росії є незаконним. Своїм рішенням його скасував виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Водночас Верховна Рада України ініціюватиме розпуск парламенту Автономної Республіки Крим. Відповідно до наданих мені повноважень, я зупинив рішення парламенту Криму. Верховна Рада України буде ініціювати розпуск парламенту Автономної Республіки Крим. Ми захистимо недоторканність нашої території. Ми захистимо суверенність нашої країни. Через сьогоднішні події в Криму уже порушили кримінальне провадження. Головне слідче управління Служби безпеки України розпочало досудове розслідування через ухвалу кримських парламентарів приєднатися до Росії. В СБУ наголошують, таке рішення порушує Конституцію України. Йдеться про посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. У Криму не вщухає протистояння між українськими та російськими військовими. Вогонь на ураження ще ніхто не відкривав, однак уже є перша жертва з російського боку. На дно пішов військовий корабель «Очаків». Таким чином росіяни перекрили вихід українським суднам з озера Донузлав у Чорне море. Про останні маневри в Криму знає Анастасія Асєєва. Незвичайною видалась ця ніч на озері Донузлав поблизу Євпаторії. Російські військові підірвали і затопили корабель «Очаків», що належав їхньому ж Чорноморському флоту. Таким чином росіяни перегородили вихід у море українським суднам. Решта кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації ще вчора знялася з якорів і пішла в невідомому напрямку. Я можу вам підтвердити, що вихід із озера Донузлав, як і вхід в озеро, зараз невозможен із-за того, що там затоплен корабль. Затопление произвели не украинские военные моряки. Украинские военные моряки сейчас заблокированы. Корабли и суда Южной военно-морской базы военно-морских сил Украины не имеют возможности выйти из озера Донузлав. Пішли, щоб повернутися. Вчора у Саках, Новоозерному, Перевальному та Євпаторії, де розташовані українські військові частини, російська армія залишила свої позиції і рушила в бік Севастополя. Частина росіян також пішла з Бельбека. Та ненадовго, вже сьогодні вони відновили облогу. Триває облога наших частин в Севастополі, Феодосії та Керчі. Українські вояки вважають дії росіян військовим маневром. Сколько я знаю, ротация не состоялась. Возможно, это были какие-то демонстративные действия. Возможно, банальная причина. Техника имеет свойство ломаться, поэтому это связано каким-то образом с поломкой техники. Феодосия, Керчь, зеленые человечки не выехали, продолжают находиться на своих позициях, продолжают блокаду наших воинских частей. А все объекты, которые были заблокированы вчера, позавчера, продолжают находиться в блокаді. Російські військовослужбовці блокують і 10 застав Української прикордонної служби в Криму. Зокрема, адмінбудівлю Азово-Чорноморського регіонального управління, Сімферопольський прикордонний загін, відділ прикордонної служби Керч, Керченські і Севастопольські загони морської охорони. Більше 100 озброєних російських військових тримають в облозі паромну переправу Крим. Під постійним контролем росіян перебувають відділ прикордонної служби Сімферополь і місцевий аеропорт. Сегодня ночью была попытка заблокировать деятельность наших подразделений. Это мобильные заставы «Массандра» и ВПС «Евпатория». В первом случае к месту дислокации подразделения сначала прибыли 3 военных человека, потом 2 цивильных в общей сложности. Позже подъехали 20 военнослужащих с автоматами и гранатометами. На данный момент перед территорией подразделения стоит военный КАМАЗ, заблокирован выезд. Что касается ВПС «Евпатория», то к подразделению прибыло 8 военных автомобилей, около 60 вооруженных военнослужащих Чорноморського флоту Російської Федерації. Виїзд підрозділу заблокировано. Непереливки й журналістам у Севастополі невідомі захопили гелікоптер Служби надзвичайних ситуацій України, на якому репортери прибули з Києва. Щойно вони залишили територію авіазаводу, туди вдерлися невідомі зі зброєю.
Экипаж также выведен с территории завода в сопровождении конвоя. Солдаты российской армии четко идентифицированы. В это время проводят демонтаж камер видеонаблюдения на территории завода. Журналисты вернулись на завод. Их 13 человек в данное время проводят переговоры с захватчиками с целью освободить вертолет. Зліт захопленого гелікоптера блокують два російські вертольоти Мі-24. Зараз вони чатують над Севастополем. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес». Військові радники ОБСЄ так і не змогли потрапити до Криму, заявили у Міністерстві закордонних справ України. Місію 40 спостерігачів зупинили люди у військовій формі і не дозволили їхати до автономії. В Україні зараз працює перевіряльна комісія Організації з безпеки і співпраці в Європі. Вона стежить за військовими об'єктами Чорноморського флоту Росії та Збройних сил України в Криму. Інспекційній групі було заявлено про необхідність погодження їх пересування територією автономії з владою Автономної Республіки Крим та відмовлено у в'їзді на територію півострова. Командир невідомих, одягнений у плащ, під яким була форма офіцера Збройних сил Російської Федерації, заявив, що у нього є чітка команда завадити просуванню місії ОБСЄ. Угоду про асоціацію з Україною підпишуть до президентських виборів 25 травня. Схвалять спочатку політичну частину, економічну згодом. У документі йдеться про спільну зовнішню та безпекову політику України та Євросоюзу. Тобто старий світ буде гарантом нашої захищеності. Екстрене укладання угоди високопосадовці пояснили нинішніми подіями в Криму. Сьогодні керівники 28 держав ЄС збиралися на саміт обговорювати ситуацію в Україні. На цьому ж саміті домовилися допомогти Україні грішми. Нам виділяють пакет допомоги 11 мільярдів євро. Його формуватимуть із бюджету ЄС та європейських фінансових інститутів. Водночас у Брюсселі так і не запровадили санкції щодо Росії. Вирішили обмежитися попередженням. Не словом, а ділом Росію до миру змушують Сполучені Штати. Проти Кремля Білий Дім запроваджує ці самі санкції. Указ підписав президент Барак Обама. Йдеться про візові обмеження російських чиновників, яких у Америці вважають відповідальними за ескалацію конфлікту в Криму. Також до переліку потрапили кримські посадовці. Конкретних прізвищ адміністрація президента США не розкрила. Якщо Москва загрожуватиме територіальній цілісності України, обмежить буде ще більше. Українці закликали уряд США діяти рішучіше і захистити суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Активісти всеукраїнського руху «Білий молот» вимагали під американським посольством у Києві рішучих дій. І навіть військового втручання проти окупантів у Криму. Учасники акції переконані, сепаратистів можуть зупинити лише іноземні війська. Вашингтону нагадали, згідно із Будапештським меморандумом 94-го року, Україна відмовилася від ядерного арсеналу, а Сполучені Штати разом з іншими державами стали гарантами її безпеки. Меморандум даний, він не вартий паперу, на якому він був підписаний. Це дуже небезпечний прецедент, оскільки всі без'ядерні держави тепер розуміють, що вони не мають жодних гарантій безпеки від світових лідерів. Коли міжнародні сили зайдуть в Крим і просто не дадуть змогу творитись тому безпреділу, який є. І поруч із американськими військами, англійськими військами, цим невідомим формуванням, їм буде дуже некомфортно. І введення миротворчих сил однозначно зупинить агресію. Поки що Росія веде ідеологічну війну, інформаційну ідеологічну війну на залякування. Нехай вона знає, що ми не злякалися і будемо боронити. Також Євросоюз заморожує активи 18 колишніх українських чиновників. У списку підозрювані у незаконному привласненні державних коштів і причетні до порушень прав людини в Україні. Це Віктор Янукович, його сини Олександр і Віктор, колишній міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, екс-генпрокурор Віктор Пшонка та його син, нардеп від партії регіонів Артем Пшонка. У списку також екс-керівники СБУ Олександр Якименко та Ігор Калінін, екс-заступник голови адміністрації президента Андрій Портнов, екс-міністр юстиції Олена Лукаш, колишній глава адміністрації президента Андрій Клюєв та його брат, нардеп Сергій Клюєв. Згадали у переліку і колишнього заступника глави МВС Віктора Ратушняка, екс-прем'єр-міністра Миколу Азарова, його сина нардепа від партії регіонів Олексія Азарова, українського бізнесмена Сергія Курченка, екс-міністра освіти Дмитра Табачника та колишнього міністра охорони здоров'я Раїсу Богатирьову. З самого ранку до Національного банку кілька десятків людей прийшли під вікна НБУ із пікетом.
Голова фінансової установи Степан Кубів саме проводив переговори із представниками Міжнародного валютного фонду. Чого люди хотіли, покаже Ірина Любич. За грішми до Нацбанку. Сьогодні кілька десятків людей прийшли під стіни НБУ з вимогою повернути їхні вклади. Пікетувальники скаржаться, уже кілька місяців не можуть забрати свої кревні, які довірили одному з вітчизняних банків. 20 років працював банк нормально, без всяких проблем. Два місяці, зараз останніх ось цих два місяці. Банк якоби працює, але ніяких операцій не производить. Ні видає депозитів, ні видає процентів, нічого. Із високих кабінетів скарги людей почули. До мітингувальників вийшов особисто голова Нацбанку Степан Кубів. Він пояснив, НБУ не вводив жодних заборон на повернення депозитів громадянам і пообіцяв розібратися в ситуації. Обмежень немає, є обмеження готівки. Чому обмеження готівки? За ті всі роки дуже накопичилося багато готівкової маси і доларової, і євро, і інших валют на ринку. І це підриває сьогодні чесну політику по відношенню до людей, які довірили свої кошти до банків, щодо курсової політики. Ми за те, щоб людина використовувала всі кошти. І цей ліміт 15 тисяч доларів, який ми поставили, це щоденно готівки раз. А всі кошти, які є на рахунку, ти можеш перерахувати в той самий день, коли закінчується депозит. Окрім вчасного повернення депозитів, пікетувальники вимагали ліквідувати корупційні схеми, які існували в Головному банку країни. Під вікнами регулятора навіть спалили опудало, яке символізує хабарників у НБУ. Головний банкір країни у свою чергу запевнив, кадрову чистку вже провів. Я чітко сказав, що навіть призначення окремих людей моїми помічниками є сьогодні відповідає пораді і дозволу Міжнародного валютного фонду Рябікова. Я підписав питання не тільки про звільнення його, а про звільнення 100 людей, які працювали тут в охороні, не знаю для чого. Я ще раз говорю, всі люди позавчора моїм наказом є звільнені. Вимогу до прозорості діяльності Національного банку підтримують і в Асоціації українських банків. Мовляв, банки ділили на свої і чужі, що відповідно відбувалося на діяльності всієї банківської системи. Коли була нарада в неділю всіх комерційних банків, то піднімалось питання про те, що тут, у Центрального банку, були дуже широко поширені корупційні схеми. І якщо цих людей, які були в цих корупційних схемах, не звільнити, то я думаю, банківська система не повірить, що Центральний банк став новий, оновлений і український. Відтепер Національний банк працюватиме відповідально і прозоро, пообіцяв його голова Степан Кубів. І додав, гроші люблять тишу, тож фінансові питання на вулиці не вирішуються. Відтак запросив до себе у кабінет представників від невдоволених вкладників. Ірина Любич, Сергій Глушаков, новини, телеканал «Бізнес». 186 банків для України – забагато. Доходи за валютними депозитами варто обмежити, а рефінансування системи має бути прозорішим. Такі рецепти порятунку банківського сектора України озвучили фінансисти. Олена Абрамович, більш розлого. За останній місяць відтік депозитів сягнув 10%, звітують в НБУ. Такий рівень називають не критичним, але відчутним для банківської системи. Щоб стабілізувати ситуацію, регулятор постійно здійснює рефінансування. Подача ліквідності була увеличена в рази. Якщо взяти январь, то ми через наші класичні інструменти рефінансування подали порядка 8 мільярдів, в февралі це вже було 22 мільярда гривень. Тобто і поміняли своє присутствие на ринку. Ми практично відказались від індивідуальних зділок, ми працюємо через інструменти тендерів. Тобто і прийняли рішення, що на ці тендери будуть допущені всі банки. З одного боку, такі кроки регулятора банкіри оцінюють позитивно, адже якби збанкрутувало хоча б одна фінустанова, це могло б завалити всю систему. З іншого, критикують НБУ за не зовсім прозору процедуру вибору банків для рефінансування. Та недостатній контроль над тим, куди йдуть ці кошти. Адже деякі фінустанови спрямували левову частку на кредитування, стверджують експерти, а мали б лише на підтримку поточної ліквідності. Рефінансування має бути, ліквідність треба підтримати, але очевидно, що селективний підхід, або який мав місце, і ніяких тут секретів немає. От він розробив руйнівний ефект на фінансовий сектор, тому що відсутність впевненості, що банк буде підтриманий, призвело до того, що банк не брав на себе ризики
довгострокового фінансування. За словами банкірів, ситуація на ринку дещо стабілізувалася, особливо у Західній та Центральній Україні. Там рівень купівлі валюти та зняття депозитів повернувся до нормального. Втім, на Сході та в Криму все ще лихоманить, тож експерти радять регулятору придивитися до слабких банків. Якщо банки дійсно в певній мірі не відповідають, чи в них є некеровані ризики, тоді найперше, що має зробити, це обмежити подальше прийняття депозитів в цій системі банків. Зважаючи на те, що гривня цього року значно здала свої позиції, великих втрат зазнають і банки за валютні кредити, які клієнти можуть не погасити. Їх оцінюють у сотні мільярдів гривень і прогнозують, що не всі банки витримують такий тиск. Втім, за словами банкірів, Україні зараз забагато фінустанов, тому закриття найслабших навіть на користь. Я люблю всі банки, але 180 банків плюс на маленьку хвору економіку, які потребують капіталу, які потребують інвестицій в ліцензії, в IT, в забезпечення інкасаторських машин, забезпечення людей, залучити кращий персонал. У нас немає стільки капіталу на таку кількість банків. Зменшення кількості банків допоможе системі працювати ефективніше, видавати довші кредити і мати більше ресурсів для зниження ставок, запевняють банкіри. А якщо ж регулятор проводитиме більш зважену політику, банківська система має всі шанси на оздоровлення. Олена Абрамович, Андрій Дудко, новини телеканал «Бізнес». На цьому у мене все. Такими були головні події четверга, 6 березня. Лишайтеся із каналом «Бізнес».